Вітаю на відкритому час новин. З вами працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про головні події понеділка та вихідних – далі у випуску. Не піддаватись на гібридні провокації ворога та дезінформацію. До цього закликає керівництво України, коментуючи інформацію щодо можливої агресії Росії. 8 років українське військо боронить наші кордони на сході. Дипломати ведуть складні перемовини, а українці живуть з розумінням, що поряд є небезпечний сусід. Проте, наголошують посадовці, зараз не 2014-й. І суспільство, і армія сильні духом та готові чинити опір. Висловили свою чітку позицію та підтримку України і численні міжнародні партнери. Єдине, що нам сьогодні потрібно – зберігати спокій. Такого єднання провідних демократій світу не було вже десятки років. І наш ворог це бачить і намагається розхитати корабель зсередини, залякати нас, роз'єднати нас, українців. Ми щодня стаємо сильнішими оборонно, економічно, політично. Єдине, що сьогодні дійсно нам потрібно – не піддаватись на гібридні провокації ворога та на дезінформацію. Наша армія готова, наша армія сильна, наша армія мужня. Такими маємо бути і ми. Наші солдати мають відчути, що за ними теж стоїть сила. Сильний духом, мудрий, єдиний український народ. Одна людина в автотрощі загинула, четверо постраждали. ДТП сталося приблизно о 5 на Криворізькій трасі. Поблизу селища Пашена Балка. Там зіткнулися легковики і вантажівка. Попередньо багатотонник рухався в бік Кривого Рогу і зупинився на повороті до селища. У цей момент ззаду в нього врізався ВАЗ. Під час удару в салоні легковика було 5 людей. Чоловіка та одну з пасажирок ушпиталили до 16-ї лікарні Дніпра. Попередньо у водія перелом хребта. Ще 2 жінки у лікарні Манімечникова. У них легкі черепно-мозкові травми. Пасажирка, яка сиділа поруч з водієм, загинула на місці. Її тіло затисло в авто. Звідти її діставали рятувальники. 2 постраждалі з легкими черепно-мозковими травмами. Жінки 40 і 48 років. Були доставлені в лікарню Мечникова, обстеження оглянуті нейрохірургом, зроблені комп'ютерна томографія, необхідні обстеження і надана амбулаторна допомога. Травми виявилися легкими, на щастя. Одна врятувалася, інша потонула. У Кривому Розі рятувальники витягли з води тіло 11-річної дівчинки. До служби порятунку виклик надійшов ввечері суботи. Місцеві повідомили, що в Саксаганському районі на території Балки провалилися під лід 2 дітей. Одну дівчинку люди оперативно витягли з водойми і поліцейські доправили її до лікарні. Врятована розповіла, що переходила Балку не одна. Проте іншу дитину водолази дістали з 2-метрової глибини на відстані 10 метрів від берега вже без ознак життя. Майже 17 тисяч захворіли проти 9 тисяч, які одужали. Це статистика захворюваності на коронавірус за попередню добу. Ушпиталили 2270 людей. У МОЗ кажуть, після 4 тижнів стрімкого зростання кількості захворілих в Україні з'являються ознаки стабілізації ситуації з поширенням недуги. Вперше тижнева статистика демонструє спад. Наразі завантажені 30% ліжок з кисневою підтримкою. За попередніми оцінками знизилася і летальність. Проте, зазначають у Міністерстві охорони здоров'я, заспокоюватися ще рано, бо в деяких регіонах продовжується ріст кількості нових недужих. Ознаки стабілізації епідемічного процесу спостерігаються на тиждень раніше, ніж це показували наші прогнози. Від початку росту захворюваності зареєстровано зниження тижневої кількості нових випадків на території 9 регіонів, і найпомітніше зниження показника відмічалось у Вінницькій – мінус 38%, та Івано-Франківській – мінус 37% в областях. При цьому зниження тижневої захворюваності в Івано-Франківській області спостерігається 2-й тиждень поспіль, що свідчить про проходження пікового періоду на території області. За минулу добу Дніпропетровщина у трійці лідерів за кількістю нових недужих на корону. В області плюс 1171 заражений. Водночас ще 286 мешканців регіону одужали.
Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах за темпами розповсюдження хвороби – Дніпро, Нікополь, Кривий Ріг, Жовті Води і Павлоград. Зокрема, за останній тиждень втричі збільшилася кількість пацієнтів, які звернулися до приймального відділення лікарні імені Мечникова. Найскладніше переносять ковід-інфекцію літні люди та вагітні. Зараз в ковід-центрі лікарні Мечникова знаходиться 80 пацієнтів, ще зранку їх 87, і буквально за 2 години поступило троє. І, на жаль, 24 людини на сьогодні знаходяться в важкому стані. Знову до школи. Від 14 лютого учні перших 11 класів Дніпра повернулися за парти. Про це повідомили в гуманітарному департаменті міськради. Освітній процес проходитиме у звичайному режимі, але із суворим дотриманням протиепідемічних заходів. Зокрема, до школи ЗАС, якщо на самоізоляції через контакт з ковідним пацієнтом перебувають більш як 50% учнів та персоналу. Крім того, офлайн навчання в окремих класах та закладах призупинять у разі захворювання на грип або ГРВІ більш ніж 20% дітей. Нові стіни, нові можливості у Кривому Розі осучаснюють 95-ту гімназію. Заклад у 90-х роках минулого століття переїхав до нової чотириповерхової будівлі. Однак і вчителі, і учні скаржилися на тонкі стіни, які погано отримували тепло. Будівлю термомодернізують та розфарбують стіни. У просторих холах встановлять дивани, де учні зможуть відпочивати на перерві. Реконструюють також класи, спортивні зали, осучаснюють і стадіон. Там облаштують окрему зону для воркауту. На перетворення гімназії з нетерпінням чекають і школярі, і їхні батьки. Очікуємо якихось сучасних освітних, напевно, просторів, напевно, якихось цікавих кабінетів. Можливо, те, що зараз в сучасності є якісь технології віртуальної реальності. Напевно, якихось зараз так модно IT-технології, можливо, якихось сучасних кабінетів інформатики. Дуже пишаюся тим, що у нас буде така рідна, така нова 95-та гімназія. День Святого Валентина, чи як ще його називають, День закоханих, відзначають у всьому світі. У різних країнах традиції святкування різняться. В Україні коханим зазвичай дарують валентинки, квіти та влаштовують романтичну вечерю. А от, зокрема, у Голландії 14 лютого жінки освічуються в коханні. Як відзначають День закоханих у США, Франції та на Кіпрі – у нашому наступному сюжеті. У країні кохання Франції у День Святого Валентина коханим дарують емоції. Столик у ресторані, квитки у театр чи кіно, романтична подорож на двох – головні подарунки. У середньому на презент кохання або коханому французи витрачають від 50 до 150 євро. А от квітів від французьких чоловіків годі й чекати, розповідає Олеся Варламова, яка мешкає у місті Мец. Також можуть подарувати дівчині абонемент на спа-процедури. Що дуже приємно. Молоді хлопці взагалі не купують квіти, взагалі вони не дарують їх. Старше покоління також менше. Тут жінки дуже часто самі собі купують квіти, і це вважається чимось таким. В Америці День Святого Валентина – свято не лише закоханих, а й маркетологів. У магазинах, торговельних центрах та ресторанах підготовка розпочинається мало не зразу після Різдва. Прийнято вітати усіх своїх близьких, все своє оточення. І американці дуже люблять листівки. От вони їх купують заздалегідь, дуже радо підписують на ось ці свята, і по статистиці до Дня Святого Валентина розкуповується велика кількість листівок. Це на другому місці, на першому місці листівки до Різдва. Окрім традиційних подарунків у США, цукерок у формі серця, шампанського та квітів, американці дарують своїм коханим ще й діаманти. На початку 20-го століття діамантова промисловість у Сполучених Штатах почала розвиватися, і потрібно було продавати прикраси. І ось їх приурочили до такі подарунки приурочили до Дня Святого Валентина. Взагалі американці не дуже люблять дарувати квіти до Дня Святого Валентина. Так, чоловіки дарують квіти своїм нареченим, своїм коханим. Це
зазвичай червоні троянди. А от на Кіпрі чоловіки та жінки не такі романтичні, тому День Святого Валентина там не праздникують. Самі кіпріоти ні, самі кіпріоти цей праздник як праздником таким прям не вважають. Оскільки школи у нас в англійській системі і навіть кіпрські школи, вони по англійській традиції, як би у нас створені. Поэтому, ну да, діти там друг другу обмінюються валентинками. Ця традиція присутствує. Но так, щоб как-то это прям громко праздновалось, такого нет. Ну, зачастую це просто используют магазини, различні галереї. Скільки країн, стільки і традицій. Бажаємо вам кохати та бути коханим повсякчас. Любові та щастя зичать Марія Трибушенко та Руслан Жовтоухов. Open News, телеканал відкритий. На цьому в мене все. Ще більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритими, будьте у центрі подій разом з нами.